Вітаю вас на своєму каналі. І ось в мене ранок почався з горнятка кави. І я маю зефірчик, який я приготувала. Вон там в контейнері ще решта. Це мають приїхати до мене знайомі, має приїхати моя подруга. І знову я буду пригощати їх своїми домашніми виробами. Ну, але сьогодні у нас не кулінарний день, тому я завершу потім свою каву і хочу вам показати ось оцей квітонос, який я безуспішно зламала. Тобто я хотіла поправити квітонос в орхідейки, хотіла його закріпити на паличку, тому що вона перевішувала з верхньої полиці стелажа на кухні, як ви знаєте. Ось отака, вона біленька була, гарненька. І ось оцей квітонос залишився в мене в руках. Бачите, я його на паличку прикріпила. І він буквально нижче бруньки зламався. Я хотіла просто підкріпити, щоб він не звисав донизу, тому що він би був впав. Я боялася, що я один день приїду з роботи. Зараз я його на місце поставлю, нехай він тут доквітає. Ось так. І в один день я думала, що я прийду з роботи, і він опиниться на підлозі, тому що розквіт ще один бутон і ще один бутончик, і вона все нижче і нижче нахилялася. І я поставила противагу такий досить величенький камінчик на сам горщик, але горщик пластиковий, і був такий ризик, що воно мало впасти. Відповідно, підчіпляючи квітонос, я його зламала. Про що ми поговоримо сьогодні? Чому я взяла конкретно сьогодні? Хочу показати вам таку якусь аномалію, напевно, я б сказала. Чи це в нас якась така вже так повинно бути? Ті люди, які мають котлеї, нехай мені підкажуть любителі, а навіть не любителі, а більш, напевно, професійні утримувачі котлей, тому що по великому рахунку ця маленька котлея в мене знаходиться вже десь третій рік. Вона квітла. Квітла з двох бульбочок, квітла дуже гарно, в неї така біленька квітка і має таку чорнильно-фіолетову губу, досить така вона махрова та губочка, швидше всього, що в неї хтось у батьків був з Довіан. Ось, і дуже отей білий такий сам фон пелюсток, він дуже-дуже блискучий, він прям такий, таке враження, що на пелюстки насипали такого інею, оце виблискує так на сонечку пелюстки, наче іній, цей морозний такий іній чи сніжок на морозі. В чому, яка проблема з цією котлейкою? Вона мені другий рік не квітне. Не квітла вона і минулого року. Я чомусь пов'язую оцей такий затримку у квітінні в багатьох моїх і фаленопсисів, і в інших орхідей, тому що це пов'язано, я так собі думала, що це пов'язано з переїздом з одного будинку на другий. Це вже 2,5 роки, як я живу в цьому новому будинку. І чесно вам скажу, що в мене помінявся режим квітіння у моїх орхідей. Яка причина єдина може бути? Там було прохолодно вночі, досить прохолодно. Вони стояли в мене, частина була в кімнаті, і вони стояли ближче до вікна, а частина стояла теж на кухні, на стелажі, і теж то було недалеко від дверей, які привідкривалися. На ніч я не залишала двері відчиненими, тому що було досить прохолодно, і я боялася, що переохолонуть мої рослинки. Але якщо дивитися на те, що котлеї полюбляють нічні такі перепади, і, мабуть, оце утримання в цій квартирі, в цьому будинку, де в мене тут практично вночі, ну, напевно, 17 градусів, опускається температура до 17, і автоматично включається опалення. Я вже нічого зробити не можу, тому що тут так влаштоване опалення, що якщо тільки температура опускається нижче, ніж заплановано в термостаті, а в термостаті найнижча температура – це 17,5 в зимовий період. Літку є 15 градусів навіть вночі, а денна температура не повинна бути вище, ніж 18. Тобто є так заплановано, це комп'ютерна там така в них якісь оте планування, що я не можу знизити, наприклад, щоб я хотіла поставити 16 градусів, щоб опалення не вмикалося, воно не спрацює, воно не встановлюється. Тобто не зберігається така стала температура. Менше з тим, це заплановано в самому блоку на опалення. До чого це все я вела?
дуже багато таких умов, які ми не можемо розрахувати наперед, які ми не знаємо, що може статися, коли в нас, наприклад, вимкнуть світло або не буде опалення, буде досить холодно. Рослини можуть переохолодитися, нам потрібно обов'язково підготувати рослин до зими. Але про цей варіант, про цей підготовку до зими я розповім обов'язково трошки пізніше в іншому відео, а не в сьогоднішньому. Що я хотіла показати вам тут і чим ця от катлея, так вона мене здивувала. Здивувала мене тим, що я винесла її на вулицю. Так як в мене на протязі всього літа на вулиці було досить прохолодно, у нас температура була 17-18, ну кілька днів було 22-24, не вище. Ну, на сонці, може, і піднімалася десь температура до 26, але це було досить холодне літо, як на цей рік. Тобто в нас літа практично не було. Я побачила, я взяла, винесла оця катлея. Вона, бачите, висушила бульбочки. Ця бульбочка в неї тверденька, але така от коричнева. Вона ще була трошки зеленіша, звичайно. Це вже її так, напевно, вітерець обпалив, і вона стала отака от коричневата. Але, як я вже потім побачила, вона втратила і зелений колір там всередині теж. Потім оці бульбочки, бачите, оця вже, тут я ще обрізала, тут були ще дві, вони були повністю висохші, ось отут тільки місце залишилося, ось отут, бачите, ось. Тут була ще така одна бульбочка, вона така тоненька, сухенька була, така наподобі цієї, і я її просто обрізала. Ось тут теж була бульба, бачите, яка повністю висохла, ось вона. І я її теж обрізала, тому що вона була така суха, і навіть мені видалося, що вона почала загнивати. Була зверху така м'яка, навіть така водяниста. Я її просто обрізала до сухого. Я взяла і винесла її на вулицю, маючи її намір викинути. Думаю, вона мені займає місце, і в всякому разі я туди можу помістити хою. Ви знаєте, що в мене зараз більше бажання до хої. Тобто в мене такий вже інтерес до орхідей трошечки згас. Звичайно, я не покидаю своїх дівчаток, я за ними доглядаю. Звичайно, бачите, зараз у нас на вулиці темно, бо падає дощ, але підсвітка працює і обов'язково я за ними спостерігаю. Тобто я не покинула орхідеї, абсолютно ні. Але в мене зараз більше інтерес до хой, і я готую для них більше місця, тому що в мене, як то кажуть, грядет большая пересадка. Тобто в мене прийде такий час, коли мені прийдеться пересаджувати хої, пересаджувати в більші горщики, і, відповідно, вони будуть потребувати більше місця. Ну, я так собі подумала, що я, мабуть, поміняю місцями, отам от є такі фаленопсиси, які в мене ще не квітнуть, бачите? І їм велику... Ну і отам, мабуть, швидше всього там на горі я і розміщу свої хої. Деякі будуть з них звисаючі, ампельні, а деякі я закріплю на такі... Я вже придумала, що я маю зробити. Я поїду до лісу, наберу таких, в нас є, там росте бук. Ні, не бук, а ясінь. Ось, ясінь. Він має дуже такі рівненькі, гарні галузки. І я з них таких зроблю їм такі підпори. Зроблю такі укріплення, щоб можна було закріпити, щоб не металеві. Щось в мене раніше була більш така думка, що я зроблю з оцих металевих вішалок, в мене їх є достатньо багато, я думала, що я зроблю з них такі якісь підпорки для своїх хой, але подумала, що, напевно, буде не дуже добре на зиму, тому що воно буде переохолоджуватися, метал все-таки, і потрібно щось таке більш натуральніше. Тому я поїду до лісу, наберу оцього ясеню. Ясень доволі хороше таке дерево, воно підсихає гарненько шкірка, вона гладенька. Ось, ну і все-таки натуральні оці з дерева галузки будуть набагато корисніші для орхідей, для хой, перепрошую. Для хой. Тому сьогодні, так як я вирішила звільнити трошки місця, я робила пересортування, я робила там, скажімо так, перекладала деякі полички, і в мене там навіть звільнилося місце на тих поличках дальніх, там теж освітлення, і я ще замовила собі лампи, і буде освітлення ще і на нижніх полицях, ось тут. Тому я вирішила оцю, думаю так, перегляну, котрі такі рослини не дуже, вони ледве-ледве дихають. У мене є декілька орхідей таких, що вони теж на ладан дихають, і потрібно їх, напевно, позбутися. І заодно звільниться місце. Я винесла її на вулицю, поставила під столом. Під столом там є стіл, немає дірочок, але все рівно збоку там де-не-де попадала на неї волога, вітром попалило, бачите, оці бульби, подивіться як. А, не показала вам, як звати цю орхідейку. Подивіться, ось її назва.
Щоб щось таке в ній було особливо, ні, але єдине тільки тут, що бульбочки в неї, бачите, от бульбочки в неї досить маленькі, от така вона компактна, ну і плюс ще стільки само листочки займали, так? Тобто вона десь порядка 20 сантиметрів висоти, але в неї дуже великі квіточки. Оце єдина така, напевно, що мені сподобалася ця катлея, тим, що вона дійсно має великі гарні квіти порівняно з своїми бульбами. Ну і стояла вона в мене там добрих 3 місяців, я винесла десь її ще в червні. І яке було моє здивування, коли буквально тиждень тому, ну може трошки більше, коли я там порилася на подвір'ї, я побачила, що це, я хотіла вже її, думаю, винесу її, витряхну з цього всього ґрунту, бо там і ґрунт в неї, чесно кажучи, такий, там і мох такий, бачите, зіпрівший. Я побачила коріння, коріннячка досить непогані, біленькі. І я побачила, подивіться, і я побачила в неї молоді оці зростики, подивіться. Вона буквально з оцієї бульбочки, з якої я навіть не знімала оці криючі, бачите, оце криючі зверху, подивіться, які вони попалені. Я, чесно кажучи, думала, що цій бульбі вже, що вона вже зів'яла, висохла, що там вже нічого немає, а вона з неї, подивіться, тому що з оцієї задньої бульби, бачите, оце мамина бульба, вона виросла оця, а вже від неї вийшло оцих 2 молоденьких зрости. Причому, дивіться, і корінці там вже ростуть. Зараз я вам покажу, десь я там, вона, бачите, ось отам, отам я побачила корінець. І це я вже підклала живого моху, і десь отам ще я побачила корінчик. І я зрозуміла, що, напевно, її викидати не потрібно. От як ви собі, як ви мені порадите? Можливо, це такий вже останній її, останній шанс, що вона хоче загинути, але вона ще вирішила випустити 2 цих зрости, але вона їх не виростить чи виростить. Тому що різома, по ідеї, дивіться, різома велика. Різома тянеться, оця бульба була, бачите, ця бульба була. І ось оця позаду бульбочка, і це все одна різома. Зараз я вам покажу її. Ось від цієї бульбочки пішла ось ця, потім наросла. От в цю сторону росла сама різома, бачите, от від цієї бульби пішла різома в цю сторону, і ось від неї виросла ось оця бульба, потім виросла ота, що я обрізала, потім ось тут була ще одна, яку я теж обрізала, і ось отут пішло ще одне розгалуження. Тобто оця бульбочка була так якби крайня від старої. Якщо так от, наприклад, навіть відрізати її, можна було б тут різому, залишити оцю молоденьку, яка пішла вже, бачите, від... Оця пішла одна сюди, оця велика бульба, потім пішла ця бульба, далі оця, і ця остання бульба, оця, яка дала зараз 2 молодих зрости. І, можливо, тут є корінчики, я вже дивилася, оця різома, і оці 2 бульби, можливо, вони допоможуть виростити отих 2 зрости. Я знаю, що Світланка Вайсгербер дивиться мої відео. Мариночка, ти теж дивишся мої відео. Зараз воно сфокусує, воно ніяк не хоче фокусувати. Ось. І ось, бачите, подивіться, ось оці 2 молодих зростики, я тут підклала вже трошечки мох, думаю, можливо, воно трошечки спровокує швидший ріст корінчиків, мабуть, можливо. Тому що сфагнум, ви знаєте, що свіжий, живий сфагнум, він допомагає росту корінцям. І ось у таких 2 молоденьких зрости вона наростила. І я от зараз я в такій розгубленості. Хотіла викинути, а вона хоче жити. Шкода мені її викинути. Дуже хочеться, щоб вона все-таки була, тому що ці бульбочки ще зелененькі. Бачите, оці бульби початкові, від яких іде різома. Там в них є корінці в ґрунті. Можливо, її тільки пересадити. Можливо, я б її з цього ґрунту дістала, бо там мені не подобається те все, що там є всередині. Там в ньому, зараз я заберу, там, по ідеї, такий, знаєте, як тут дуже якесь воно все роз... Ось, подивіться, який тут кокос. Кора вже вся перетліла. І, чесно кажучи, мені дуже хотілося б звідси оцей ґрунт її вибрати. Можливо, їй не підходить цей ґрунт, що вона так затормозила в зрості. Можливо, там було їй прохолодніше, і вона була більш в сухому стані, бо я тут поклала її, бачите, в кашпо. Зараз тут ось таке кашпо. Там водички немає, звичайно, але вона стоїть зараз в кашпо. Там теж в неї дренаж, доволі багато пенопласту. Бо я хотіла її на підвіз, на вулиці залишити. А зараз вже бачу, що і не так, і не сяк, і не знаю, чи лишати її.
дати можливість, хай ще вона попробує наростити оці молоденькі такі бульбочки, можливо, дійсно ще буде якийсь з неї толк. Я її пересаджу. Порадьте, що мені робити? Варто її пересаджувати чи таки викинути? Не знаю. Тому що тут, по великому рахунку, оця остання бульба її, бачите, вона тверденька, їй нічого немає, вона така досить тоненька, вона дуже молоденька. Але ззаду є позаду, є дві бабці. І ті дві бабці, вони досить такі здорові, міцні, тверденькі бульби, можливо, вони їх вигодують, оцих молоді зрости. А ну, хто мені знає, напишіть, будь ласка, я буду дуже-дуже вдячна. Ой, сама котлейка, ще раз покажу, це її назва, бачите? Як я читала, в неї, по-моєму, в батьках є Дов'яна і зараз вам не скажу точно, але то, що Дов'яна є, це однозначно. І в неї її батьки походять з високогірного району. Тобто, якщо високі гори, це означає, що вона любить прохолоду. Ось, і я пробувала її не поливати. До речі, я не поливала її, відколи я її винесла на вулицю. Дощем там трошечки потрапляло до неї волога, але там доволі мокро в самому ґрунті. Можливо, мені поміняти тільки ґрунт, дати їй такий більш, щоб він був рихлий, пористий, повітряний, і, можливо, вони гарно підуть в ріст. Не знаю, в мене така дилема. І шкода мені цієї рослинки, і разом з тим я дуже хотіла би її зберегти. І викинути шкода, і нести, коротше, як чемодан без ручки. І важко нести, і не хочеться викинути. Ось таке. Ну, добре, а на цьому я попробую знайти. У мене, здається, навіть десь була фотографія її квітіння. Якщо ні, то я знайду в інтернеті приклад її квітіння, обов'язково поставлю, щоб ви могли подивитися, як вона виглядає. Ну, ось такий на сьогодні був в мене коротеньке відео. Багато не буду говорити, тому що нема змісту. Єдине, що мені потрібна порада на рахунок цієї рослинки. Ось, ну і поговоримо з вами, я, мабуть, за кілька днів приготую матеріал, щоб можна було вам показати, як саме відправляти рослинки на зимування, тому що одні орхідеї потребують більш прохолодного утримання, але щоб була суха коренева, інші навпаки люблять, щоб було трошки волого, але не люблять більше тепле утримання, тому я буду переміщати знову орхідейки, ось, наприклад, з поличок, які в мене ось тут, бачите, ось, тут в мене є і шелеріана, і тут в мене є ще одна рослинка, така, що вона полюбляє. Ось отут, наприклад, вона полюбляє тепло, але вона так на горі і стоїть. Але є, наприклад, ось тут внизу, бачите, в мене по фіопеділум, то він на правильному місці. А от там є от в нас, зараз я вам покажу, де вона. Ось тут. Оця орхідея, вона влітку, їй потрібно, щоб було свіжо, тобто, щоб не було жарко. Але на зиму вона не любить бути мокрою, і щоб їй не було захолодно, її потрібно кудись перемістити ось на середні оці десь рядки. Тобто, отаке велике переміщення мені попереду, я повинна це зробити, і, відповідно, заодно покажу вам, як вберегти рослинки, коли є холодно, наприклад, ті самі орхідеї. Деякі орхідеї не люблять, щоб було температура нижче 15 градусів, але вони пристосовуються до такої температури, коли у вас є умови. Тобто ви можете надати їй певні умови. Ну ось і все. На сьогодні всім дуже дякую. У мене розпускається дендробіум. Ось, ще буквально трішечки-трішечки я вам покажу його красоту. Бачите, ось одні бутончики тут у нас є. А ось ще, це той дендробіум, який приїхав від Світланки. Ну і цей вже випускає дві такі гарні коріньошки, такі як дві ніжки звісив. Подивіться, наче сидить на галузці. Дивіться, яка красота вийшла. Сидить собі такий хлопчик на галузці. Бачите? Ось, ніжки звісив. Повернувся собі до віконечка. Ну ось і все. На цьому всім дякую за увагу. Дякую вам за ваші підказочки. Дякую вам за ваші пальчики догори. Всім хорошого дня і всім пока.